новини на відкритому у студії Валерія Майна і про головне на цю годину – далі. Близько третьої ночі ворог поцілив по Павлограду. Поки люди спали в своїх домівках, рашисти вдарили по місту ракетами. Внаслідок атаки загинула жінка, їй було 79 років. Ще восьмеро людей постраждали, повідомляють в ДСНС. Двох поранених ушпиталили – це 79-річний чоловік та 37-річна жінка. Їхній стан медики оцінюють як середньої тяжкості. Внаслідок влучання у місті пошкоджено промислове підприємство, там виникла пожежа, яку рятувальники вже ліквідували. Внаслідок рашистського удару у Павлограді вщент зруйновано 7 приватних будинків, ще 60 осель понівечено. Побито кілька господарських споруд та автомобіль. Поряд з місцем трагедії поліція розгорнула пункт для прийому звернень громадян. Вирішує питання допомоги і мерія Павлограду. Я планую провести засідання комісії ТПТНС для того, щоб обговорити питання допомоги людям. І вже розберемося, що ми можемо зробити, чим ми можемо надати допомогу. Але я скажу, що дуже великі втрати, я маю на увазі матеріальні, там те, що стосується приватних будинків. Тому будемо працювати, будемо допомагати. Вночі під час масованого ракетного удару ворог випустив по Україні 32 крилаті ракети повітряного та морського базування. 16 з них збила українська ПВО, про це повідомляє командування повітряних сил ЗСУ. Вартові неба над Дніпропетровщиною збили 5 ворожих ракет, 6-та розірвалась у повітрі. У Дніпрі вогнеборці врятували чоловіка з задимленої оселі. Сьогодні вночі палала квартира на вулиці Кавєріна. Всередині димової пастки опинився 76-річний чоловік. Постраждалого рятувальники винесли на свіже повітря та передали медикам. Його госпіталізували, попередньо він отруївся чадним газом. А в ранковій пожежі у Кам'янському загинула жінка. Сьогодні в Заводському районі міста загорівся одноповерховий будинок. Під час гасіння пожежі рятувальники знайшли тіло 54-річної жінки. Вогонь гасили понад півтори години. Полум'я знищило 80 квадратних метрів. Реанімобіль для тероборони. До захисників, які стоять на кордонах країни, поїде карета швидкої допомоги. Її передали італійці. Автівка пройшла техогляд і готова до роботи. Санітарний автомобіль буде у підмозі одного з батальйонів ТРО Дніпропетровщини. Швидкою евакуюватимуть поранених. Ключі від реанімобіля військовим передав голова Дніпропетровської обласної військової адміністрації, а придбав автівку благодійний фонд «Від Сяну до Дону». Ще одна лікарня Дніпра отримала 64 сучасних багатофункціональних ліжок. Допомога знову прийшла від Нюрнберга. Ліжка геть нові. Вони знаходилися у резервному ковідному фонді німецького медзакладу. В наших лікарнях койки встановлять у відділеннях травматології та інтенсивної терапії. Функціональні ліжка використовуються для лежачих і тяжкохворих. Це, як правило, реанімація, це, як правило, травматологічні відділення, це, як правило, хірургічні відділення, неврологія, там, де люди не можуть собі дозволити рухатись. І до неї дуже гарний доступ, завдяки тому, що вона у такої форми, до неї можна підійти, наприклад, в реанімаційних умовах, з різного боку. Це не перша допомога від німецького Нюрнберга. Лише ліжок для лікарень надіслали понад 300. В міськраді кажуть, чекають ще щонайменше 200.
Як лікарям, так і пацієнтам вони будуть корисні, тому що вони мають 8 автоматичних положень, і пацієнт, який знаходиться у цьому ліжку, він може самостійно застосувати пульт дистанційний і вибрати найбільш комфортне для себе положення у цьому ліжку. Крім того, він має спеціальні засоби для того, щоб люди, які знаходяться у реанімації, щоб вони не впали з неї, там є спеціальні ограничителі. Для того, щоб людина могла бути там і зафіксована. Бахмутський напрямок нині один з найгарячіших на фронті. Українські військові щодня під щільними мінометними і артилерійськими обстрілами та лобовими атаками російських окупантів. У ворога там значна перевага у техніці та живій силі, тож нашим захисникам дуже важко. Вони намагаються утримувати позиції і давати відсіч, хоча ціна цих виграних битв – життя та тяжкі ураження бійців. У Дніпро щодня доправляють поранених з передової, і медики години не виходять з операційних, рятуючи їм життя. Яка зараз ситуація на полі бою та чи змінився характер травм військових у нашому наступному матеріалі? Богдану 21 рік, він бойовий медик. До війни вчився на фельдшера. На фронті практично від початку повномасштабного вторгнення. Нині лікується у Дніпрі. Поряд з ним бабуся, яка приїхала, щойно дізналася про травму онука. Це ж не перший раз він вже лежить. Да. Він і був на захисті Києва. Ми його їли знайшли. Це дуже тяжко, дівчатки. Не дай Бог нікому такого. Богдан отримав поранення на Вугледарському напрямку. Двічі за годину під час ворожого обстрілу захисника наздоганяла вибухова хвиля. Його не могли забрати з позиції дві доби, бо евакуаційна дорога постійно прострілювалася армією РФ. Я голову піднімаю, і 4 метри від мене падає міна на рівні голови. Слава Богу, повезло, що уламки оминули, а ударна хвиля вдарила в голову, і я назад полетів вниз головою. Ну, я тоді так зрозумів, що в мене був струс мозку вже. Там до мене підбіжав побратим, трохи роздуплив. От. Я побіжав далі на позицію, а там вже мене танчик накрив. До Вугледарського Богдан воював на Бахмутському напрямку. Каже, гаряче всюди. Тактика ворога не змінилася. Спершу накривають українські позиції з усього наявного озброєння, а потім штурмують, як саранча. Намагаючись скористатися своєю перевагою у живій силі та техніці. Тому втрати росіян не рахують і навіть не забирають своїх з поля бою. Тактика повністю одна і та же. М'ясом у великих кількостях. Що людьми, що технікою, це просто йти на пролом. Всі колись дивилися це радянські фільми про Другу світову, от як вони виходять в повний ріст, кричать «Ура!» і просто біжуть. Усе, копія. Наша рота на наші посадки за 2 дні положила від 17 до 20 одиниць техніки і від 2,5 роти особового складу, вони досі там лежать. Спостерігаючи за діями окупантів, подекуди можна подумати, що вони поводяться неадекватно, розповідають бійці. Втім, трапляється і гарно навчений противник, який знає, чого хоче і як поводитися на полі бою. Такий був у Михайла. Він теж тримав оборону на Бахмутському напрямку. Говорить, їхній ворог мав план і діяв хвацько. Штурму їхніх позицій передував майже добовий артобстріл. 5 годин вечора вони заскочили до нас, тобто з цього, з лівої сторони. Ну і зразу, як, 2 200-х, 2 300-х. Вони знали, якщо вони зараз цю позицію візьмуть, то їх буде, тобто, ціле село, ну, більше частини, навіть пів села, це їхнє буде, тобто, їм там буде удобніше заскочити. А ми, виходить, якби ком в горлі в їх стоїть були на цій позиції. Михайлу куля влучила в голову, пройшла за вухом і зачепила плече. З поля бою його евакуювали, коли підійшло підкріплення. Спершу до Краматорська, потім до Дніпра. Він потроху оговтується. Медики кажуть, наразі в них більше пацієнтів з кульовими пораненнями. Це говорить про те, що поряд з арт-дуелями на передовій збільшилося і число ближніх боїв. Кульові поранення – це окремий ранівий канал, а при уламкових пораненнях після артобстрілів, то можуть бути множинні поранення, і одночасно страждають різні відділи. І черевна стінка, і грудна клітина, голова, шия,
інтенсівки. Більшість поранених у дніпровських лікарнях наразі з Бахмутського напрямку, бо саме там точаться найважчі бої. Тож медики проводять практично цілодобово в операційних, аби знов поставити бійців на ноги. Якщо потрібно, поранених оперують, стабілізують і відправляють далі у тил на лікування та подальшу реабілітацію. Альона Вєтрова, Данило Мага, Open News, телеканал «Відкритий».І сьогодні, 16 лютого, в Україні особливе свято – День Єднання. Взимку 22-го, коли Росія без пояснень почала стягувати свої війська до українського кордону, президент України оголосив цей день Днем Єднання українського народу. Ідея свята – показати всьому світові, що українці згуртовані, бо українці – це єдиний народ. Символ цієї дати – синьо-жовті кольори. В Україні вивішують прапори та одягають синьо-жовті стрічки. Єднаємося і ми. А після випуску новин дивіться прогноз погоди. Тримаємо стрій. Ми – мужня країна, Україна.